Інформаційний марафон на п'ятому каналі продовжується. Зачиталася новин, тому що з'являються вони фактично щохвилини, і здебільшого треба реагувати на це разом з нашими спікерами. Віталій Портников, журналіст, публіцист і телеведучий на зв'язку з моєю студією. Віталію, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Вітаю. Хочу поговорити про Запорізьку атомну станцію, ситуацію там і використання цієї станції як предмет політичного міжнародного тиску. Є інформація про те, що генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гросі підтвердив міністру Кулебі, що він готовий очолити місію на Запорізьку атомну станцію. Так само сьогодні з'явилася інформація, що росіяни виводять свою військову техніку з Енергодару. Це місто окуповане, місто, в якому і розміщена Запорізька атомна станція. І от з останніх таких коментарів, які пролунали навіть у нас в ефірі, звучать вони в такому напрямку, що станцію будуть використовувати як предмет тиску для того, щоб МАГАТЕ, а за ними світова спільнота, визнавала окуповані території Росією як такими, що належать цій країні. Що ви думаєте про такий план? Чи дійсний він? Чи це надто складно таку конфігурацію втілити в життя? Я взагалі вважаю, що одне ніяк не пов'язане з іншим. Немає ніякої необхідності визнавати ці території російськими, чи не визнавати території російськими, щоб вирішити питання, пов'язані з атомною безпекою. Ми бачимо, що зараз ситуація на Запорізькій АЕС дійсно досить серйозно турбує світ. Про це говорив сьогодні президент Франції Еммануель Макрон з президентом Росії Володимиром Путіним. Це їх перший контакт за кілька місяців. Він пов'язаний саме з оцим побоюванням небезпеки для Європи, якщо там щось станеться. Про це говорив, як ви пам'ятаєте, під час перебування у Львові президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який підкреслив, що Європа і світ не мають пережити новий Чорнобиль. Про це говорить генеральний секретар ООН Антоніо Гутєріш. І Путін, як правило, коли є така одна стайна міжнародна ситуація, коли є таке засудження, він йде на певні умовні компроміси під таким тиском. Дозволяє, скажімо, місію інспекторів, хоче зняти з себе відповідальність, але я не дуже розумію, під яким таким соусом можна визнати ці території російською. Сказати, або ви визнаєте їх російськими, або ви там боровимо атомну аварію, чи... Що хоче Путін, ідучи на цей компроміс? Чого? Він хоче відновлення контактів з міжнародними лідерами. От, власне кажучи, відбулася телефонна розмова з Макроном. Він хоче знову з'явитися на саміті Великої Двадцятки, яка запланована на листопад місяць. Тобто це предмет торгів, так треба розуміти? А які торги? Путін і так з'явиться на саміті Великої Двадцятки. Його туди ніхто не може не пустити. Вони самі можуть туди не приїхати, Байден чи Макрон, але Путін, я так розумію, не дуже потребує їхнього схвалення для такого візиту. Але я думаю, що він просто хоче використати цю ситуацію як елемент шантажа. Ми ж не знаємо, що ще він говорить, Макрону чи Ердогану. І до того ж в нього, можливо, є ідея перекласти відповідальність за можливі наслідки ситуації з Запорізькою атомною на Україну. Він теж може думати в цьому напрямку, яку провокацію влаштувати, як це зробити. Давайте поговоримо про візит Ердогана. Аналізуючи ті заяви, які були зроблені офіційно, ми розуміємо, що очевидно є і те, про що говорили, а про що не сказали. От на вашу думку, наскільки почерговість візиту спочатку Ердогана в Сочі до Путіна, а потім до Зеленського у Львів може бути пов'язана? Насправді, які меседжі сказав Ердоган Зеленському про Путіна, від Путіна чи від себе? Як ви вважаєте? Це взагалі не має ніякого значення, що серйозно. Ердоган грає у власну гру. Він може чути якісь меседжі Путіна, він може чути якісь меседжі від Зеленського, він може бачити, що ці меседжі між собою не корелюються, але йому дуже важливо виступати в ролі миротворця, посередника, по різних мотивах. Перше, щоб він міг зберігати хороші стосунки з Росією. Економічне співробітництво Туреччини з Росією зростає з кожним днем. І це дуже важливо, враховуючи те, що зусиллями Ердогана турецька економіка просто перетворена на руїни. Туреччина перетворилася на справжній хаб для російських олігархів. Туди переводяться російські гроші мільярдами. Російські олігархи на яхтах запливають у порти Середземномор'я, турецького. Казали, що там будують резиденцію для Аліни Кабаєвої, значить, для ймовірної сім'ї Путіна.
тому що на Заході їм вже некомфортно, їх туди не пускають. Але для того, щоб все це робити і разом із цим залишатися в обоймі західних лідерів, бути присутнім на самітах НАТО і приїздити до Львова і зустрічатися там з Зеленським, Ердоган має бути посередником, має казати, так, ми все це робимо, але для чого? Щоб зупинити війну? А він при цьому може прекрасно знати, що ніяку війну він не зупиниться. Він може навіть не сильно бути зацікавлений в тому, щоб на даному етапі війна зупинялася, тому що вона з одного боку знесилює Росію, з іншого боку створює можливості для турецьких інвестицій в Україну в майбутньому. Ми ж розуміємо, що коли Україна почне відбудовуватися, враховуючи традиційний рівень корупційності українського суспільства, у турецького бізнесу буде набагато більше можливостей, ніж у європейського, американського разом узяти. Ну, про те, що ця війна вигідна Туреччині, дійсно, погоджуся з цією тезою, тому що, ну, фактично, капітал, який зараз не має прихистку в Європі, російський капітал, от і в інших країнах світу, його охоче зустрічають в Туреччині, ви про це вже сказали, і про нерухомість, і про банківську сферу і так далі. На вашу думку, от українська сторона проявила активність в тому, щоб економічна співпраця з Туреччиною була на високому рівні, тому що для нас це теж важливо. От. Ну, і, звісно, новітня зброя. Почули ви щось після цього візиту про ці напрямки? Ну, я думаю, що Туреччина нам може постачати те, що вона постачає, знову-таки балансуючи між нами і Росією. Великих економічних можливостей у нас немає, тому що наша економіка падає, буде падати теж. От я сьогодні бачив заяву міністра економіки, що вона впаде на 40-50% до кінця року. Очевидно, що до середини наступного року вона впаде ще на 30-40% в порівнянні з тим, що залишиться, якщо війна не закінчиться. А Путін, звичайно, буде робити все, щоб ця війна не залишилася. Що ми, в принципі, можемо запропонувати Туреччині? Ну, те, що ми пропонуємо, зерно, скажімо, по пільговим цінам, щоб зернова угода діяла. А так у нас дуже небагато можливостей. Ми країна на штучному диханні і залишимося такою країною роками. Сьогоднішня новина ще одна про черговий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів на 800 мільйонів мільярдів. Зараз перевірю. Ну, неважливо, на велику суму американських доларів. Вчора ми читаємо інформацію про те, що десятки високопосадовців Сполучених Штатів Америки, колишні посли США в Україні, колишні очільники Міністерства оборони Сполучених Штатів звертаються до Байдена про те, що треба негайно допомагати Україні, швидко допомагати Україні, тому що в разі сповільнення Путін буде вигравати, а це буде програш не лише України, а й всього світу, і, зокрема, Сполучених Штатів Америки. Тут складається якесь таке дивне враження від цього звернення. Воно було опубліковане в американських медіа. З одного боку, ми бачимо, що Білий Дім допомагає, підписуються пакети військової допомоги. З іншого, в країні неоднозначне ставлення до темпів. Що ви про це думаєте? Абсолютно очевидно, що в демократичній країні кожна спільнота може висловлювати своє бачення того, як діє уряд. Тим демократична країна і відрізняється від Китайської Народної Республіки чи Росії. Я, скажімо, на боці тих, хто вважає, що темпи мають бути більш швидкими. Але я громадянин України. В американській суспільній думці є і точка зору, що це занадто швидко все відбувається і може призвести до серйозних проблем в Європі. І до необачуваних наслідків реакції Путіна. Така точка зору теж є. Президент Сполучених Штатів, адміністрація балансують між цими двома точками зору. І от тому це так і виходить. Але я щиро за те, щоб зброя нам постачалася якнайшвидше, якнайбільше. Тому що це правда. Кожен місяць цієї війни буде призводити до економічного виснаження України. В принципі, Путін не ставить на економічне виснаження. Він діє абсолютно прогнозовано, абсолютно традиційно, в рамках так званого сирійського конфлікту, такої сирійської моделі. Сирійська війна, як ви пам'ятаєте, відбувається вже 8-10 років. Путіну, в принципі, нема куди поспішати. Йому 69 років. Він може бути президентом Російської Федерації, якщо захоче, ще років 15. Він переживе на цій посаді, якщо йому дозволить здоров'я і вік. Всіх нинішніх західних лідерів. І тому довготривалий конфлікт на виснаження України і зникнення її з політичної карти світу і є його тактичною метою. Це тактична мета, нагадаю. Стратегічна мета – це знищення всіх колишніх радянських республік і створення російської зони впливу у Центральній Європі. І Путін, можливо, вважає, що за 10-15 років він дійде до цієї мети. А я вважаю, що у нього не вистачить ресурсів, що Росія надірветься. Хоча ясно, що по цій дорозі вона спричинить ще стільки горя і лиха, що українці навіть собі не уявляють обсягів цього горя і лиха,
яке спричинить Росія своїм намаганням відродити Радянський Союз. Те, що ми пережили, це навіть не те, що ще нічого не почалося, от хочу чесно сказати. Всі випробування ще попереду, але єдине що, це може бути не наше випробування. Це може бути випробування колишніх радянських республік. А ми можемо встигнути перемогти, стати членами НАТО і спостерігати за трагедією мільйонів людей як свідки, а не як учасники. У нас є такий шанс. Він не дуже великий, але він існує. А на вашу думку, чи є в світі противага такому планомірному Путіну, якого ви зараз описали, який мислить категоріями 15 років наперед і 15 років тому назад? Тому що ця стратегія, яку він зараз впроваджує, народилася не сьогодні. От розумієте, так? Хто грає настільки вдовгу у світі, якщо розмірковувати про такими категоріями? Я думаю, демократичні політики грають вдовгу. Це боротьба демократичного світу і диктатур. Вона колись мала початися. На жаль, ми прийшли до такої ситуації в економіці, в технологіях, в усьому іншому, що два діаметрально протилежні устрої, демократія і диктатура, на жаль, не зможуть існувати на одній планеті. Тому що обидва використовують такий рівень технологій, який не дозволяє їм співіснувати. Ідея мирного існування держав з різним соціальним устроєм, запропонована радянськими комуністами після смерті Йосипа Сталіна, добігає кінця саме тому, що у диктатур величезні можливості технологічного контролю над власним населенням і втручання в внутрішні справи демократичних країн. Ви ж це помітили, правда? Росія втручається в вибори в Сполучених Штатах, країнах Європи, правда? І це означає, що зіткнення між цими двома формаціями абсолютно не уникнене. Ми вже живемо в стадії цього зіткнення. Це почалося з України, але це тільки початок. Далі буде набагато більше, набагато більш цікавіше, набагато більш масштабніше, але на превеликий жаль, з великою кількістю жертв і зруйнувань. Абсолютно не обов'язково тут вже все зруйнували, що могли. Ну не все, але багато чого. А це ще буде в цих інших місцях. Безпечних місць, якщо ви мене спитали, де можна пережити все це, всю цю зиму, яка продовжиться першу частину 21-го століття безпечно, я вам не дам географічної гарантії. Не Лукашенко, який вам покаже, де, з якого місця можна відчувати себе безпечно. Безпечний світ закінчився. Остання соціологія КМІС, там багато цікавих цифр про те, що велика частина українців хоче сильного лідера, про те, що хоче більшого контролю держави, зокрема там в електронних медіа. Трошечки збиває з пантелику. Це все наслідки війни. Люди хочуть хоч якоїсь впевненості, контролю і зрозумілості. Це все наслідки того, що ми не цікавилися такою соціологією раніше. Вона весь час такою є. З 1991 року. І я б інше навіть вам сказала. Війна – це наслідки цієї соціології, а не соціологія – наслідки війни. Якщо б ми мали якісно інше суспільство, у нас були б абсолютно інші пріоритети, і на нас би просто не напали, тому що у нас була б сильна армія, не сильний лідер. А сильна армія була б на момент нападу. І не в 22-му році, а в 14-му. А не розвалена Януковичем, сильним лідером, пам'ятаєте, сильним господарем. Так, у нас таке населення. І це правда. І саме тому ми знаходимося в ситуації перманентного національного суїциду. Але 27% людей, які бажають демократії, і це пасіонарна частина населення, це достатньо, щоб стримати інфантильну частину. Так що нічого в тому такого особливого немає, не треба з цього приводу кіпішувати. Я не кіпішую з цього приводу, я хочу зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки, і якщо у нас таке суспільство, як ви назвали, там, перманентного суїциду, як можна змінити цю ситуацію? Тобто, це що, внутрішній саморозвиток, ми зараз говоримо про розвиток кожного окремого громадянина і роботу над собою, так? Пережити війну і будувати Україну. Причому нагадаємо, що ми її будемо будувати, повторюю, на західні гроші. Для диктатури потрібні гроші. Путін зміг стати Путіним на нафтодоларах. Лукашенко на грошах Росії, яка казала йому, що вона йому буде давати гроші, якщо він буде таким, яким він є. А Україну можна розбудовувати тільки на гроші цивілізованого світу. Принаймні перше
10-15 років на такий своєрідний план Маршалла. Так що не хвилюйтеся, диктатури тут не буде. В кінці цього місяця, в останніх числах, в Європі будуть приймати рішення щодо віз для росіян, Шенген для росіян. Багато країн вже відмовляються пускати і не дають туристичні візи. Це країни Балтії, ми про це знаємо. Це питання дискутується. І з одного боку, ми чуємо, що так, це буде дискусія. З іншого боку, хороші русські проявляють себе і кажуть, як так, нас опять не будуть пускати в Європу, а як же ми ж не любимо Путіна, вот, і де ж нам тепер бути? Що може бути у зв'язку з цим? Чи наважиться Європа і країни Шенген дійсно заборонити росіянам більшості своїй їздити цими країнами, чи ні? Ви знаєте, що я не притримуюсь популістської позиції з подібних речей. Я вважаю, що туристичні візи громадянам Російської Федерації, очевидно, не потрібно видавати. Тому що туризм – це економіка. І не видання туристичних віз – це економічні санкції. Всі інші візи гуманітарного характеру, візи, які дозволяють людям, які мають проблеми з режимом, які хочуть емігрувати з країни, які хочуть виїхати з країни і не відповідати за її злочинний курс, це абсолютно нормально і це має залишитися. Тому що якщо людей будуть судити за паспортом, це буде означати, що ми з демократичного світу перетворюємося на нацистські. Причому я хочу вам нагадати, що люди, у яких є російський паспорт, серед них велика кількість людей, які виходили на антипутінські демонстрації, на ці демонстрації в підтримку статті Конституції про свободу, і їх били там, я на моїх очах, розганяли. Били цих старих жінок 70-річних і 80-річних, молодих людей, клали мордою об асфальт, я перепрошую, в Москві і інших містах Росії. Тоді, коли переважна більшість громадян України, у тих, яких хороший паспорт, з тризубом, вважали кращим політиком світу Володимира Путіна, а на другому місці був у них популярність Олександр Лукашенко. І іноді ці куміри українського народу змінювалися. Зараз ці люди, які десятиріччями вважали Путіна і Лукашенка кращими політиками, які голосували за проросійські сили, шукають цей притулку в Європі. І я вважаю, що має цього знайти. Тому що коли на тебе ракети летять, коли твоїх дітей залишають без їжі і без тепла, то абсолютно немає ніякого значення, які в тебе були політичні погляди, чи є. Це людяність. Але якщо ми проявляємо таку людяність до людей, які своєю політичною активністю за великим рахунком створили Путіну умови для такого нападу, то ми точно маємо бути гуманними по відношенню до людей, які ніколи не мали ілюзій щодо Путіна. Нинішній День Незалежності, 24 серпня, це на наступному тижні, 31-й День Незалежності, і це рівно півроку повномасштабного вторгнення. Які у вас думки у зв'язку з цим? Це святковий день, це не святковий день, це якась перевірка того, що відбувається в Україні в останні роки і в останні півроку? Як ви вважаєте, як до цього ставитися тепер? Я вважаю, що те, що Україна як держава існує вже 31 рік, так? Це політичне диво. Враховуючи те, як ставиться до нашої незалежності Російська Федерація. Ну тепер вже не треба пояснювати, як, правда? Попередньо українська державність протрималася набагато менше. По суті, 2-3 роки. І програла війну з тодішньою Росією, яка насильно відрізнялася від нинішньої. 3 роки – це на 30 років. Те, що ми, фактично не створивши ефективних структур державного управління, 14-го року змогли відстояти свою територію, а 22-го дати опор ворогу, це теж можна вважати до певної міри іспитом на зрілість саме народу. Але тепер належить будувати інституції, повертатися до професіоналізму в політиці, відбудовувати країну. Я не знаю, коли це розпочнеться. Я повторюю, ми можемо з вами знаходитися в довготривалому багаторічному конфлікті, який буде виснажувати всі сили держави. Це такий варіант теж можливий. Але так чи інакше, шанс на те, що ми будемо з роками жити в цивілізованій нормальній державі, існує. І це і є підсумком того, що відбулося 24 серпня 1991 року.
У нас, мабуть, ще є одна хвилиночка, зараз мені скажуть. Я дуже багато на певних інформаційних джерелах бачу таких, знаєте, уже майже переможних контекстів, що от Збройні Сили, кращі Збройні Сили, ми перемагаємо, путінські війська там взагалі ніякі, немотивовані і так далі. В чому небезпека тут? У нас дійсно абсолютно героїчні Збройні Сили. Якщо ми зрозуміємо, скажімо так, математику цієї війни, ми зрозуміємо, скільки зробили українські Збройні Сили для української держави, українського народу щодо співвідношення можливостей. Тому що я нагадаю, що дійсно вже йде шостий місяць війни, а росіяни навіть не можуть добитися, я би сказав, своєї пропагандистської цілі цієї війни – захопити всю весь Донбас. Те, що було офіційною метою їхньої війни. Але абсолютно очевидно, що для того, щоб звільнити територію України від ворога, і для того, щоб зупинити саму активну фазу воєнних дій, і для того, щоб зупинити саму стратегію руйнування України і витіснення її населення, тому що це абсолютно очевидно, логічно для Путіна стратегія витіснення населення якнаймога далі зі сходу на захід, а потім з заходу в Європу, тому що йому потрібна тут територія без людей. От потрібно ще буде докласти чимало зусиль і армії, і державі, і суспільству. Маємо закінчувати. На жаль, маємо закінчувати. Час дуже швидко минає, коли ми з вами розмовляємо. Віталій Портніков, журналіст, публіцист і телеведучий. Спасибі за інтерв'ю і за цікаві думки.